День добрий, шановні друзі. Слава Україні, смерть ворогам. Вибачайте, що так мало фільмів зараз про рибалку, але на Харківщині, самі розумієте, можна спіймати тільки розтяжку, міну чи ще щось. Тому нема ніякої рибалки, а їхати кудись нема коштів. Тому в мене вийшло так, що дуже довго не було фільмів, але заказали мені шнурок до Тенкари. І скажу одразу, я не робив для Тенкари, але робив шнурки для нахлисту різної довжини. Були такі, що і по 3 метри. Тому мені, ну, скажімо так, було байдуже, чи для нахлисту, чи для Тенкари усе це плести. Скажу одразу, дуже важко. Я так приблизно прикинув, довжина ось цього шнурочка до Тенкари, якщо ви можете бачити, ось я зараз покажу вам, що діаметр тут, який біля кончика водилища чіпляється, і цей, ну, дуже. І якщо так подивитись, то уважно, і хто має мої такі вироби, знає, що дуже важко знайти, де тут які переходи, бо я вже руку набив. Але скажу одразу, щоб зробити такий шнурок, я так приблизно, плюс-мінус трамвайна зупинка, вийшло більше 14 тисяч разів мені треба було ось на такій приспособі перекидати туди-сюди. От. І як плести, в мене і в книжці є, і фільми є, тому скажу одразу, я на це не буду зараз відволікатись. Це я вже буду закінчувати, бо замовник хочу-не хочу. Це шнурок такий особливий. Він, як би це мовити, класу D. Якщо під нахлист, тобто нема тут звужень, чи якісь тут була більше-менше товщина, тому довжина 4 метри, і він має невеличке таке звуження там, де треба чіпляти повідок. Ну, якщо так подивитись, хлопці, ну, дуже багато, довжина 3 метри 60 сантиметрів. Вагу, на жаль, не можу сказати, бо в самий непідходящий момент здохла на вагах ось така батарейка. Але скажу одразу, що по класу для Тенкари, яку він має вудку, повинно мати вагу 1,45-1,65. Ну, я не думаю, що цей шнурок буде трохи більше. Може менше, але я думаю, ми побачимо, як Тарас буде його використовувати і мені напише. Ну, може, в нього буде умови зробити, заміряти його вагу. Значить, якщо кому потрібно для Тенкари, в мене є розміри шнурка, який з ниток зроблений, скажімо так, а не з шовку, купувався тут в Україні у Петрунюка. Дай Боже йому здоров'я, що він ще працює, щось для наших рибаків продає. І дуже незручно було ловити рибу, бо він тоне. Як намокне, то тоне. Цей шнурок не тоне, він плаває. Якщо треба, щоб він тонув, то я
потім напишу, як це зробити. Ніяких тут таких особливостей нема. Замовник заміряв деякі, на якій відстані йдуть переходи по товщині, і я чітко все виконав. Тому скажу так, тут близько 0,9 міліметрів, і згідно зі схемою, мабуть, я її виложу, хай буде в поганому вигляді, але хай буде. І йде аж там 4 переходи, і йде вже до кільця, до петельки цієї. Тут 0,35 товщина. Ну, як ви можете так побачити, то відміну дуже видно. Ну, мабуть, все. Якщо будуть якісь тут у вас запитання, то краще пишіть мені на пошту, бо я заходжу на канал, але дуже рідко. Дякую вам за увагу, хлопці. Ще раз слава Україні та смерть ворогам!